Дивіться. А може би зняти ці ще в траві? Дивіться, ці в траві класні теж. Може ще не рвіть. Може так. Вбирай. Ні-ні-ні, чекай. Та хай ростуть. Я вже не забрав, пазі не вже. Сил немає. Да прям сил тебе немає. Є сили. Привіт із вірхівини. Ладно, давайте. Давай, я тебе зведу трошки, я там теж бачу гриби. Давайте, а я до вас зараз підійду, якщо ви бачите. Нарвати? Рвіть, я зараз підійду ви. Ага. Ой, і жаба, блядь. Будеш знімати? Я вже зняв, ви рвіть. І там іще один. Десь. Де? А, отам є вище. А куди вони пішли? Що, на другу сторону пішли? Підмай зверх, Інна! Інна! Будеш знімати? Я вже знімаю. Я не перестаю. Ага. Я добачу там шеї. Так, я теж бачу. Ходіть сюди!